Сьогодні у нас щедрий вечір. Раніше називали його по-різному це свято, і Старий Новий Рік за старим, скажімо, стилем, так, старий. І маланки, і козу водили, і про традиції ми говорили, але, звичайно, королева і хазяйка сьогоднішнього вечору – це кутя, щедра кутя, ну і маланка, звичайно. Дуже багато було цікавих таких віршиків, пісеньок, різних таких висловів. Ось буквально послухайте. Наша маланка і змерзла в пальці. Дайте маланці хоч по чарці. Наша маланка і змерзла в руки. Дайте маланці гроші у руки. Якщо до вас прийдуть сьогодні щедрувати із козою, не впустіть своє везіння, свою вдачу, тому що хто козу не впустить, то відвернеться щастя до наступної маланки. Мее!